зараз будуть запускати вівцям ягнята для підкормки. Зараз цей процес подивимося. Це цікаво. Бачите, скільки овець. Сьогодні ми знаходимося в Ільхівських Лозах на фермі Миколи Шмеляка. Бачимо, скільки зараз овець. Близько 340 чоловік таких овець знаходиться в його отарі. Людина Микола дуже цікаву історію. Він виходить із Раковщини, з Гуцульщини, бо це вже ближче до Бойківщини, ця територія туди на Колачаву, а він з Гуцульщини. Він розвиває тут вівчарство. Після того, як вівці перезимують, він вирушає на Раківщину, де ціле літо випасає овець. Микола Шмеляк, дуже радий побувати у вас, поспілкуватися з вами, дізнатися щось цікавого, як ви видите перспективу своєї роботи, які ви труднощі, як ви перезимували, чи важка зима для вас була цього року? Важка зима була за те, що була сира зима. Сира була зима, дуже було важко, бо слава Богу, перезимували, дощі були цілу зиму. А так то нормально, сіна хватало. Я бачу, ми зараз тому, бо ви ж хороший газда, у вас ще запаси, сіна є, вівці не голодують, наслідуючий, я думаю, що наслідуючий рік. Скільки у вас отара складається на даний час, ваших овець? 340. 340 овець. Це порівняно зараз для Закарпаття, це одна із найбільших таких ферм частних. Сім'я не лише велика отара, але у Миколи сім'я велика, 6 своїх дітей і 3 у нього під опіку. Як вам вдається оце все і все тримати, і діти? Нічого, дякую Богу за все, Бог допомагає на то, і діти допомагають. Вже діти попідростали, допомагають. І думаєте, що тепер я так десь зустрічаюся з людьми, вівчарити в нас вже ніхто не хоче, бо ну і діти не будуть наші. І не будуть того, що літо важкі, дощливі бувають, може захворіти хвороби, плюс в горах грози. І було таке, що я пам'ятаю, під Вурю вбило було в 70-х роках десь 38 овець, гроза. Коротше, важка праця вівчаря. Так. Але ви потомственний вівчар, з сім'ї вівчарів, для вас не є. Так, що трудного для мене немає нічого. Коли я починав з цими вівцями, то кожен мені казав, вже їх много і нема тих людей. Не будеш ти, Микола, з цим, бо то тяжко.
А їх вже давно нема, а я ще з ними. Ну, я думаю, що що ваша праця, вона це взагалі вівчарство, то перспективне на перспективу. то для любителя, то хоч хто з города не буде. Цим займатися. Займатися Це хоч таке хто. екзотика, подивився Да, вівці. дуже много їх було, таких, що починали по 20-30 і ферми строїли хлівин, та й то все завмирає. Що якщо цим треба займатися, любити. то не просто там, Ні. які йдуть зараз розмови, десь на полонинах 20 тисяч овець, то треба знайти вівчарів. відповідно. Людей нема все ж час, аби люди вівчарили. Дуже тяжко знайти. Я ще дякую Богові, що мені Бог допомагає так у Рахові, що я їх годен забрати. Що ще я з ними там проблем не було. А у нас вже знайти практично вже нема. знайти звідси вівчаря, то вже практично Туди немає. ні. Зараз проблема із війною, за що війна, не можеш перевезти вівчаря. Броні нема ніякої, щоб можеш бронірувати, що він якась має відповідальність. У цей час можуть прийти, забрати від вівчаря і пішов. А ви вже скільки років займаєтеся вівчарством? 15. 15 років. Держава вам допомагає, десь ті всі лише просять. Ні, не можу казати. Треба правдіся в очі дивити. Було що і давали. 2 роки назад давали, але немного, по 137 гривень на вівцю. Ну а є якась, ви вже чули десь якісь перспективи для майбутнього, щось буде? Зараз обіцяють нам, що якщо будемо мати на вівці бейки, все, от зараз сидите вони в мене бейковані, чіповані. Якщо будуть у нас паспорти, то обіцяють нам по 2000 гривень на вівцю. Ну це вже більш-менш. Більше-менше це вже може бути. Можна вже і в принципі займатися вівчарством. Можна і сіна купити, то це зерна, це... Бо практично вам накосити з цього сіна, ви не накосите, ви літом займаєте вівчарством. Я мушу косити. Я його кошу, вівчарів, я не маю вівчарів, а я з сіном. Мусите Ціле мотати, бо... Боже літо діти та мучимо, аби ми з сіна мало купляємо. Добре. Давайте ви нас ознайомите зі своїм хазяйством, ми тут пройдемо. Дещо цікаво, ми ще дізнаємося в ході нашої розмови. Микола, а у вас багато дітей, і у вас є опіка, а ви з сім'ї багатодітної? А нас у мами було 10 дітей. Теж 10 дітей. 10 дітей, да, батьки помирали молодими. А що, щось хворіли? Чи... І так, скоренько. Ну, батько теж вівчар був, так? З куньми робив. З кіньми ліс їхав? Так. Що ви пам'ятаєте з дитинства, як процес з кіньми працював? З дитинства. З дитинства, бо я недавно за одного розповідав, їх називали возчиками в лісокомбінаті. Так. Праця була цих людей з кіньми дуже важка. Тому що треба було за кіньми ходити, якщо ліс тягнути вверх, униз, і вниз, може так 20-30 разів за кіньми і опасно, бо наганяло дерево на коні. Але люди йшли, працювали. Старалися. І ви після того, коли сте перейшли сюди, жити тут у Вільхівській Лози, ви се женили, прийшли сте, я так розумію, сюди, а ви зразу себе не бачили, що ви будете таку професію займати? Ні, жінка не хотіла, я 5 років ходив по Росії, в Москві ми заробляли, строїлися. А далі помали, 10-20 голів. А як ви говорили жінку? Вуйко купив вівці. Вуйко фермер, жінки, рідний Вуйко. Ага. А тут? Тут, рядом у нього не роститься. Є ферма, і він взяв мене на роботу. Коло нього вже я коло нього постепенно закуповував йому вівці. 20 купив йому, 5 купив собі. І так ми дійшли, що в мене вже стало 150, та й в нього 150. Ну як ви видите? Перспективу видите, в принципі, і надалі, от війна йде. Я думаю, що вівчарство, воно з одної сторони вимирає, бо дешеве. Вимирає за того, що люди сир, допустимо, має 15 чоловік овець. 15 овець має чоловік, він дістає на нього сир, і тот сир на базар. Яка ціна? По 100 гривень. Він його здав по 100 гривень, а далі як я його здам по 100 гривень? Да, збивають Якщо ціну. пастушчина стоїть 1000 гривень, що я маю сира? 12 кілограм, то 1200 гривень. 1000 я віддаю вівчарьові за літо, мені ся встає на нього 200 гривень. Тоді не є рентабельності. Все. А якщо, допустимо,
слава Богу, є таке місто, що я його годен здати бринзю по 250 кіло. То вже більше, що того. Більш-менш. А сама шерсть, як ви збуваєте? Шерсть вівцю, щоб постричі, треба дати 65 гривень. А кілограм вовни з неї 12 гривень. Це я знаю, я казка не розказаю. Я коли працював головою, і пак мені з Косівщини дзвонив був вівчарчик, він казав, що міняв би тонну шерсті на коня такого. Це то правда? Прекрасно, якби мені дали за тонну вовни коня, то було б нормально. А чому така, вроді шерсть, усі хочуть носити шерстяне? А що люди носять зараз у нас? Китайське сьогодні. Усе китайське, ніби все вовняне, а все що? Все поділка. Фон. А раніше вона цінилася, раніше кілограм вовни стояло 25 рублів руськими, як я. І дотації давали. І все було, а тепер, щось, мені треба докласти на ній 40 гривень, аби я її постриг. Ну так, я знаю, ми теж давно стригли. Найбільше як 2 кілограми на ній вовни нема. 1,5-2. Ну, а який виход ви бачите з цього? От шерсть дешева, люди бувають, що збивають ціну на сир, туризм, майбутнє. Турист, да, турист. Аби прийшов турист до вас, подивився процес, взяв участь у доїнні, купив сиру. Туристи не мелочаться. Бабка не годна купити з пенсії, допустимо. Хоча я йду в Рахово, там баба бере 40 кілограм сира на зиму. І вона його платить по 200 гривень. Не по 100 гривень, що тут на базарі. І я, розумієте, ще цікавлюся, я чую, що от у нас, наприклад, у Брустурах дуже багато коз у отарі. А у вас, бачу, ні одної кози нема. Ви дотримуєтеся ще тих давніх принципів, що кози немає. Розумієте, якщо б у мене була хоч одна коза у Ботийові, у Марадикові, від мене ніхто не купляє бринзу. А чому так, що коза? Такий у людей є каприз, люди поклали свій каприз, я вже його розумію, що це в них для каприза, і я їх не беру. Воно, якщо б було тут 5 куз, то б ніхто не вчув, але у людей є свій каприз. Люди дотримуються, аби овечий сир був дійсно овечим, а не козячим. Хоча й кози в Європі, наприклад, я був, коли був в Північній Італії, я був на фермі там, ми поїхали з журналістами, і я зайшов случайно, лишив, там по гесах було, а я зайшов, і там такі кози були елітні, такі якісь, я такі не видів. Ну, але козяче молоко та й овече, воно є різниця. Воно різниця є не лише тільки, що так у запаху, що вівця дасть, допустимо, 2 відра у вас є молока, то вам виходить 6 кілограм сира. А з козячого відра вам 4-4,5 із 2 відер. Воно дуже рідке. Його є много, а толку мало. От тепер вже бачимо, що вівці ся успокоїли, вже всі знайшли своїх мам, і вже всі, в принципі, задоволені. Зараз будете заганяти. От дивіться, скільки це було за зиму, ви ще мали, чи це скільки сіни вже пішло? Це пішло за 1 неділю. Це за 1 неділю, і ви довожуєте, докуповуєте, це не є, що... Ні, у нас є внизу ще одна стайня. Ще одна стайня є. Так, ми сюди лише вийшли неділю, як ми вийшли сюди. А так у нас ми зимуємо внизу. А ви далеко не ходите, то ви там тримаєте. Так. А сіна, треба скільки, наприклад, таких, як це називає, необороги? Сіновалів. Сіновалі. Скільки таких на зиму, аби 340 овець, скільки сіна? 10 сіновалів. Таких 10 сіновалів. Але сіно, ми знаємо, що в горах дорогося обходить, бо покосити такі великі ділянки або купити. Погребсти його, то... Але з одної сторони зараз люди не хочуть косити. Не хочуть косити, але зараз, як худобу люди не тримають, то, можу правду сказати, і допомагають, щоб скосити. Є чоловік, що він скосить, я загребу і заберу. Є чоловік, що прийде, я скошу, а вони загребуть. Що й таке, що то? Є і такі зараз... Ну, а як ви думаєте, будуть люди повертати? Наприклад, коли я десь був у 2008 році сільським головою Лопуховим, то у нас було 200, тобто 800 десь курів, ми робили перепис. А зараз, може, 200 є.
Люди, може й 200, але я говорю на одне село Бруствори, Лопухово. А чи можуть люди, що треба для того, аби люди повернули до... Треба, аби закінчилася війна, і аби були тут заводи, аби була робота, та повернули бися, та й помалі би тримали корови тут. А так того не буде скоро. Люди привикли за кордоном, жити, гроші мати, купити, але дивіться, все-таки екологічно чиста продукція. Здорова. Вона здорова. Люди жили більше, бо харчувалися здорову їжу. От молоко купують. Десь мої навіть діти кажуть, от молоко має добре в магазині. А там натуральна хімія. От якщо вони жити довго... Вони додають там наркоти і їм то любиться. Беріть хоч кубасу, хоч що, ви чуєте, що вона невкусна, але ви завтра її знову купляєте. Там є свої добавки, там є свої, як би сказати, плани виконані. Ну, все розчитано, розумієте, ця політика така, щоб, як у Європі, хтось займає фермерством, кормить других, розказує, що це натуральна продукція. Я пам'ятаю, коли приходили коли в школі працював у Чорному, там багато німців, вони вже виїхали в Німеччину, і вони приїжджали там, ті, що корінні німці, вони усе, що натур, аби була продукція, гуд там, що якщо ти кажеш, що це моє, свиня моя, кури мої, і тому вони так люблять натуральне їсти. А ми від того відходимо. Ми вже всі дивимося, що зараз скоро вигодно купити, хоч ріпу купити, хоч що, май вигодно, бо садити не вигодно. Для того, як ви думаєте, от у нас у Підпреші було 100 років, один чоловік дожив. Як ви думаєте, аби дожити до старості, якщо жити на тих хімічних продуктах, можна дожити до 100 років? Ні, 45-60 – це крайній случай. Можна дожити до 100 років, але треба всі ці інтернети вимітати, аби не користуватися інтернетом, аби не брати з магазину нічого хімії. Може, бо держите корову, маєте і сметана, і масло, і творог, і спече щось жена, і може прожити з худобою, але треба тяжко робити. Микола, а от ви, це Вільхівські лази, це внизу, Рахівщина далеко, Білин далеко. А який то тернистий шлях із Вільхівських лазів на Білин, туди? Ви як йдете? Центральну дорогу попри границю, чи ви через полонини йдете? Ні, ми сюди, у Рахово веземо вівці машинами. Ну то треба багато машин, скільки вам треба? Ну, з котовозами 6 разів треба повезти одну машину. 6 разів одну машину. Там збираєте, ну, але й то дорого з одної сторони. Дорого, но... Але перегон дуже важко. А відти їдемо пішком. Відти йдете пішком? Так, да, через полонини. Красну. Через Красну. Ну, що вам запам'ятало за цей період? Ви вже кажете, 15 років цим займається вівчарством. От, наприклад, беремо вже незалежності України, скільки років. Тепер більш-менш найкраще, чи в ті часи було найкраще? Як вам казати, коли було при Януковичеві, та хоч були цінні гроші. Ціна, долар тепер зараз під 40. Було. Під 40. Було тяжко, розумієте, і при Януковичеві прижимали. Ми тут хотіли колодязь викопати, нас відправили, були поспрацювати. Чи десь було таке, що ви руку опускали і казали, що я все, лишаюся, все геть? Ні. У собі мислі були, але без слова сказав я ні. Що все-таки ви у мене було вірите раніше, в свою професію? Маленько я заспокоївся, я раніше набирав 1000 голов, я набирав на літо. Я був старший депутатом, я збирав вівчарів. І на літо я брав 11 вівчарів. Ми літували в Стеблівці, ми літували в Руському полі, ми літували в Чумалеві. Ну, дивіться, а що вам найвигодно, наприклад, от ви там йдете на полонинах, ви писаєте, полонини взяти в оренду чи під випас заплатити за одну вівцю по нормально вирахувати ціні, найвигодно, бо оренду треба платити
наприклад, на 50 років, то не є вигода, я То думаю. нема вигоди, бо то не знати, хто дожиє, а як ви опустите руки через 2 роки, а полонина за вами чиста. А не получиться, Да, то нині може бути вівчарство, можуть закупити там велику кількість овець, а Так, там все не вийшло, а якісь хвороби можуть бути, Хвороби мор овець. прошлого року, хвороб було сюди-всюди. Нам, слава Богу, за все. За все, слава Богу, нас хвороба обійшла. Бо туди у людей було дуже проблем великих, що вівці хворіли, молока не було. Було, що і... Ви не хочете, я так зрозумів, своїх дітей, аби вони... Вони самі мені заявили, що ми татку не будемо. У мене 2 дітей учаться, ну, якби найстарших у Ужгороді, що вони не будуть. Вони зразу заявили, що татку вашими стопами не йдемо ніхто. Я так, мій батько був потомственний, я так не потомственний, а просто все своє життя в лісі. І я коли йшов вчитися в педучилище, то батько дуже хотів, би в лісотехнікум йшов, чи йшов там десь в інститут. А я вирос там у лісі, так з коровами ходив з 1 класу по 8 клас, я по 25 коров сокотив, по 5 доїв. А я не хотів. Ні один брат мій не хотів, аби у лісі ніхто не є лісником. 2 брати мої в Чехії, і я не хотів ту всю працю займатися. Скільки тут такі простори у людей великі, і все використовується, всі ці землі, людях, скільки процентів от там по тих дебрях. У вас дуже багато виїхало людей за кордон. Дуже багато. Полишали будинки. Полишали будинки, все, якщо би треба зараз когось наняти, щось робити, то й ви не знайдете чоловіка. Що все свої якщо корективи. Якщо є, то лише тільки больний якийсь, що... Якщо, я так розумію, бо спілкуюся з людьми, якщо війна скоро не закінчиться, то людей мало залишиться. І хто буде відбудовувати цю Україну, хто не буде... знати, хто буде відбудовувати її, бо якщо вона протягнеться ще ця війна, не дай Бог, року, то точно руки опустити, бо вівчарити нема кому. Вівчарити не буде кому, того що... Бо кожен вівчар дивиться, як любі гроші і поїхати за границю. То я кажу, ще слава Богу, що на Раховщині можеш їх знайти. У мене вони теж, вони всі в мене з Рахова. Ну, а ви вірите в те, що от так з людьми зустрічаєтеся, спілкуєтеся, ви так у горах часто. Я зараз побуваю дуже радий, що я з вами зустрів таку велику кількість. Ну, я взагалі цікавлюся такими, як ви, такими людьми. Можете гордити, бо не зараз, я знаю такі, що вівчарили і полишалися, і вже ніхто не хоче в нас вівчарити. Але коли кажуть, що ми там купимо стільки, то 1000 овець і підуть на квадроциклах вівчарити. Можуть на квадроциклах, виявляєте собі? Не можуть на квадроциклах. Я був прошлого року у Ясіню, то теж нам розказував один фермер, може він мене буде й бачити, що можна на квадроциклах, можна на коньові вівці випасати. Ні. Це не така худоба, що вона буде на квадроциклі, вона буде на худобі. Або казати, що 20 000 не куплять, то невозможно. Невозможно для того, що немає людей, на кого ви купите. На електропастух. Тільки на електропастух. Ну, але то не перспектива. Для чого, наприклад, розвивати, наприклад, у якомусь регіоні велику кількість овець, якщо люди не будуть задіяні на роботу, не будуть мати роботу. Да, да. Ну, як їх задіяти, наприклад, на полонинах, задіяти велику кількість робочих місць? Ви видите, наприклад, щоб задіяти на фермах? Ні, на ферму у нас невозможно. Отак треба йти робити з сіном, грузити, довозити. Важко працювати. Люди зараз це не родять, аби так робили. Вже не хочуть не це. Родять це, да. А тим більше зараз за кордоном попрацюють. Там попрацюють, там вони заробили $1000 подруга в місяць, легко собі каже, не відповідає. А то й рахуйте, треба, цілий день він є з вівцями, і цілу ніч має дежурити, бо вночі може прийти вовк, може прийти і злодій, може прийти. Що в даний час, рахуйте, роботи нема, нічого нема, люди є й голодні. І якщо зараз, я так вже дивлюся, що якщо, бо я займаюся соціальним захистом населення, зустрічаюся з людьми, люди бідно живуть.
Я вам просто хочу казати, що люди бідно живуть і дехто буде виживати. Якщо так се потягне, ця пенсія там мінімальна, дехто не має стажу, люди та й лікуватися, лікарство дуже дороге. Я думаю, що буде деградація, якщо дотації з боку держави, чи по вівчарству, чи по бджолах, чи по коровах, там, телята якісь закуповувати, тоді все помале буде вимирати, і це буде екзотика для України. Да. Екзотика буде того, що якщо люди потікають за кордон, то хто буде тут тримати? Що би ви хотіли, зараз ми дознімаємо, як будуть заганяти, що ви хотіли побажати, от ви, так як вже опит маєте життєвий, сім'ю маєте велику, що ви хотіли би побажати усім вівчарям, людям, котрі займаються цією професією, вівчарством, котрі не опускають руки, котрі видять себе, бо в них душа тягне вгори, вівцям. Що би ви їм хотіли побажати? Я би їм лише хотів побажати доброго здоров'я, благословення від Бога, аби вони впускали вони руки, та може дасть Бог, та не може, якщо ми будемо казати може, то ніколи не буде. А вірити в те, що дасть Бог, що воно буде все добре. І ще будуть йти, і всі землі будуть використовувати, відкорчовувати, бо землі заростають. Зараз пустите, де вівці дивляться криво так, хоча вже не кошено 3 роки, 4. А хотіли б якийсь заробіток, хотіли б ще, аби ти йому щось дав. Ділянка пропадає, вони її не косять, але коли б хтось пішов косити, то вже то вже проблема, вони вже дивляться, щоб ти йому щось дав. Та наоборот, доки вівці ходять, вони його відновляють, воно поле чисте є. Ну, а дивіться, що, а коли, наприклад, на полонині випасає велика кількість овець, а там ростуть, бо люди і дикоростучі збирають, гриби, яфери, ну якщо пустити на... Теж люди дивляться так. Але все-таки щось впливає, вівця, наприклад, якщо масово їх пустити. На яфи не да. Согласитися, правду, що якщо нормальні яфи не йдуть вівці туди, то там не вівці буде так собирають, як і люди. Я знаю, що і після вівці і корова не хоче пасти. І корова не хоче много пасти. І гриби, коли є, теж рахуйте, що вівці збирають. То людей є, то є людей бізнес. На полонинах наші предки, пра-пра, вони використовували коні спеціальної породи у горах. Вони низенькі коні, гуцулики були. Прийшла радянська влада, треба було ліста тягнути, пішли ті штаєри, коні, ваговози, вагони треба було тягнути. А у вівцях є якісь породи такі, що пристосовані до гір? Чи вівця, то є вівця, чи в Румунії, чи в Австрії? Ні, вівця це є наша українська, закарпатська вівця. Ці вівці і в горах будуть, і в полонинах, і на дощові. І на ровини будуть, на ровенях. І сніг можуть, і град витримати. І все перебудуть вони. А вони зараз люди многі завозять румунські, дорпери, мироноси. Вони получаються як гібриди. І то так є, вони гібриди. І зараз румунські брати вівці, вони молока не мають. Многі ся на них злакомили, поприводили їх сюди і привели хворобу, які много знають вівчарі. І наші вівці. Хворіють, далі наші вівці зато хворіють. А ви вже приблизно, що ми говорили, що кози у вас не є, а ще й дотримуються, аби наші породи. Аби не було гібриду, ми не закупуємо ні відки, бо ми вже боїмося за те, що прошлого року перехворіли вівці, Тячівський район, може сказати, що почти все перехворів. То так як бджоли, може бути і захворюється, і масовий мор бджіл, так само і вівці. Заводити межі наше стадо, якісь заводити другі, нема смисла. А от тепер стоїть там питання, що закупили там в Австрії тих овець. Вони вижиють у цих умовах. Так куди вони тут забудуть? У мене були раніше, я розкажу вам, романовські пару. Та то була така хвороба, що то колись я начнула, в них була хвороба з ніг та кончилося у лопатках. Я знаю, ми навіть мастили, що така спеціально синяком таким мастили. Ну то нашим може, карпатським мастити, так. Мастити. Но не породисти. Породистим треба в халаті білому, десь на фермі. Халату по 3-4, бо вони були собі в царочкові, закриті, тако декого. А чи можуть, наприклад, оці вівці з Західної України, то треба, аби назбирати якусь велику кількість овець, то треба
от такої породи приблизно, Так. аби вона була адаптована століттями 100%. до, що хоч яка вівця випасати на полонинах не буде в тих. Бо Не там буде, і не зимою, буде, бо і літом то- і сніг упаде. Є, що у них здолу ноги м'які, вони йдуть, вони стають, вони хромають далі. То ця вівця буде, хоч і в Африці вона буде ця вівця. Вівця вона би витривала. А в других самі вівчарі зроблять, бо він хоче, щоб вона була рогата, щоб вона була породиста. Вона стоїть $500, 500 євро. Ціна А що велика. стоїть 2,5 тисячі гривень, 3 тисячі гривень. То йому Але рентабельність може бути більша. однако буде. І ягня має лише одно, і молока дає тільки. Ну, а дивіться, молока, скільки то приблизно дає. Так, уже було через 2 тижні вже будете доїти, так? Ну, нормальна вівця на день має дати 2 літри молока. Нормальна, ну. А Якщо дасть і скільки півлітра. чоловік отримає, якщо дасть вашу тару, скільки він 8 кілограм сира і 4 вурди. і 4 вурди. Да. І за випас він платить. За випас він платить, так. Ну, то зараз людські тяжко брати, я хочу сказати, що людські вівці дуже тяжко брати у своє стадо, тому що йому треба дати сир тому газді, що пригнав сюди свої. Зато він мав би принести сюди вівчарям поїсти, посуду помити. А Тячівський Я давно район, ходив, я давно хочу вам ходив, сказати, що і я Тячівський мив район там забув за то. розхворост носили, ми їсти Тут носили. ніхто нічого не робить. Тут прийшли, сир узяли, зважили і пішли. Ну, нечесно. Того, що Нечесно. вівчар за то і професія вимирає. Да, за Тому то що професія раніше вмирає, вівчаря бо- ціна була велика. Вівчарю цінували, йшли, люди майже кожен тримав вівцю, і всі хотіли сир, дивилися, котрому вівчарю дати. Котрому дати, щоб воно було. Ну, люди були на то привикли, на то сир, бо знаєте, зараз я і дітям своїм кажу, раніше, знаєте, були колхози, та було по 10 ботиїв овець, марадиків, по 15 було. Сир звозили з полонини, і кожен чоловік мав вівці вдома і йшов в магазин купити сира. А зараз ніхто не держить, А всі хай хочуть сира сир. хватає. Чого так? Чого це так? Я не можу поняти. Корови, масло привозили, все. Усього було в магазинах, та й люди мали, і люди купляли. А зараз колхозу нема, але ми все й обходимо без нього. Ну, то було такі часи. Я думаю, що коли так як ви хазяїн, ви несете відповідальність, ви заінтересовані, аби вівці були ситі, аби ухожені були, аби міняти місце на полонинах, аби була паша, все свіжа. А так, коли люди на роботі наймані, якщо ними не керувати, вони не заінтересовані. Керувати мусить усюди, я кажу, я Керівник має бути всюди керівником. усюди командувати, аж би сте не тільки робили, аби сте хоч командували. То мусить хтось. Начальник должен бути всюди начальник. На будь-якій роботі. Коротше, питання таке, що говорити, не робити, але треба керувати, то теж має спів. Бо вона зараз керують, пішла така тенденція, революція, є поміняли. такі хлопці, що мають вівці, вони в Чехах, а тут накупляли, відти по телефону командують, як треба їсти дати, то, не то. Ми повинні бути коло них усе. Добре, Йдемо відбирати ягні там. Михайлович. добре, добре. Пускайте бабу пенсіонерку. Заходи, Діма. Помале. Одно втікло. А ну, мале втікло. Бачимо, як оперативно йде розділення ягнят.
Давайте, мама. Стой, я тут не вилезу. Я у своєму житті дослідом на полонинах був, зустрічався з вівчарями, але так як тепер процес, коли вівці приходять на ферму, коли йде випускання ягнят із вівцям, плюс розлучення, дуже цікаво, Микола. Я вам хочу побажати у вашому житті, аби ви все так розвивалися активно, аби у вас було 500, 600, 800 овець. Дякую. Щастя вам, здоров'я, Божої благодаті, аби вас ніколи руки не впускали, аби ви були задоволені своїми дітьми, аби все у вас було добре, все було у вас в порядку. Всього найкращого, всім вас вітаю, а десь ще з вами зустрінемо на полонині і поговоримо вже, як іде доїться у вівці, як це сир виготовляє. Я дуже радий, ще раз вам всього найкращого.